Вітаю! Ви дивитесь XTV Show. З вами Валерій Негода. Влітку ми будемо робити спеціальні випуски, присвячені відпочинку на узбережжі материкової України. Весь наш колектив працює на морях. Ми багато спілкуємося та бачимо багато нових цікавих людей, з якими я і планую вас знайомити. Отже, сьогодні в нашій програмі ви побачите перформанс діджея Харма. Гаврилов розповість, скільки грошей потрібно на добу в залізному порту у середині липня. Про чергову тачку розповість Михайло. Влітку Совєти буде роздавати нове обличчя в нашому шоу MC Колбаска. І наостанок презентуємо нового артиста топліс-діджея Адель. Ну що ж, не гаємо ефірного часу та переходимо до справи. Під час роботи в одному з нічних клубів я добре познайомився із колегою діджеєм Хармом, перформанс якого презентуємо прямо зараз. Отже, шановні телеглядачі, всіх вітаю, радіослухачі, всім добрий вечір. Це інтерв'ю сьогодні, воно буде і на телебаченні, і на радіо. Якщо ви слухаєте нас по радіо, то можете подивитися на наших аккаунтах, як виглядає діджей Харм, з яким у нас сьогодні буде інтерв'ю. Якщо ви дивитесь нас по ТВ, то послухати його ексклюзивний хаос-мікс ви можете знову ж таки на наших аккаунтах, але у радіо-версії. А зараз вітаю. Привітаю. Сьогодні ми спілкуємося із діджеєм Хармом. Діджей Харм, я буду задавати запитання, на які хочу чути відповіді, добре? Перше, таке загальне запитання. Скільки тобі років? 27. Скажи, будь ласка, як ти докотився до того, що став диск-жокеєм, і як давно в твоєму житті оце є? Ну, все началось приблизительно лет 10 назад. Я попал первый раз в клуб, будучи даже несовершеннолетним. Увидел эту атмосферу, людей, диджея, которому все аплодируют. Мне это понравилось, я сказал, я стану диджеем. Вот начал общаться с ребятами, которые этим занимаются, и постепенно начал учиться. А скажи, будь ласка, де це відбувалося, в якому місті нашої країни, чи, можливо, не нашої, це було? Це було в Херсоні, я родом оттуда. Приходиш ти в клуб, бачиш діджея, бачиш, як все це класно відбувається, і знайомишся із хлопцями. Через який час ти зміг сказати, що ти професіонал, і з яким дійством в твоєму житті це було пов'язано? Ну, сказать, что я профессионал, ну, это сложно сказать. Ну, резидентством начал уже заниматься. Ну, спустя где-то год, стажировался. Вот. Скажи, будь ласка, диджей-резидент, наскільки це гарна робота? Ну, в любом случае, ты от этого получаешь удовольствие, если тебе это нравится вообще, эта сфера, ну, диджейства самого, получаешь неимоверное удовольствие. Расскажи, будь ласка, як ти поневірявся по святах, адже я знаю, що ти працював не лише у Херсоні, ти був в інших містах. Розкажи, де був, що бачив? Да, работал в Киеве, работал в Днепропетровске, общался с людьми, люди слушали, приглашали в другие города, и в Днепродзержинск, и в Хмельницкий ездил, покатался довольно. Чим відрізняється публіка взагалі в Україні, на півдні, в центрі, на заході? Между прочим, в Хмельницком любят более электронную музыку, то есть у них коммерции не очень много, они в основном, грубо говоря, рванину слушают. Вот, киевские, там уже зависит от клуба, где работаешь. Есть клубы, конечно, чисто коммерческого направления, есть клубы андеграундного направления. Вот. Таке запитання, воно досить складне, але ми його задаємо усім діджеям, з якими ми спілкуємося. Чи можливо цією професією, я маю на увазі діджеїнгом, заробити собі на гідне життя в Україні? Ось таке на злобу дня запитання. В принципі, можна, но нужен продюсер, як в пісні Івана Дорна, іще продюсера. А на резидентській роботі, звісно, сложно, дуже сложно. Нужен хороший клуб. Нужно писати свої треки і так далі, щоб на этом зарабатывать.
А зараз невеличка порада тим хлопцям, які хочуть бути діджеями. Як розпочинати зараз? Що робити, щоб стати диск-жокеєм? Ну, для начала найти знакомых, познакомиться с ребятами, которые этим занимаются, подружиться с ними, чтобы они начали учить понемножку. Вот. И там само дело пойдет. Если... Главное, чтобы был слух. Если медведь на ухо наступил, то ничего с этого не выйдет. Як ти бачиш себе через 10 років? Ким ти себе уявляєш? Чи плануєш ти із цією професією, ти вже 10 років життя її віддав, чи плануєш ти продовжувати, чи все ж таки є якесь вікове, можливо, обмеження? Ні, возрастного обмеження абсолютно я в цьому не бачу. Чим далі, тим тільки краще. Хотілося б виступати на великих сценах з великим кількістю людей, з морем позитива і тому подібне. Особисте запитання. Як на особистому житті, як на особисте життя впливає ця робота? Адже ти постійно в клубі, ти постійно тебе бачать, ти на сцені, в центрі уваги. Чи є в тебе дівчина? Якщо є, то яким чином вона реагує ось на твої перформанси? Ну, дівчини на даний момент как бы нету, но опять же, все зависит от человека и от довіри к тебе. О, в тебе ж були стосунки? Конечно, конечно. Она все время со мной находилась в клубах. Контроль там. Она была пиджейкой? Нет. Добре. Стриптиз вариант. Зараз ми з тобою у Залізному порту. Це таке місто чи селище, не знаю, на узбережжі Чорного моря. Скажи, які враження на тебе справляє це місце? Ну, на самом деле, я здесь последний раз был очень давно, еще будучи маленьким мальчиком. И в этом году я первый раз сюда попал, то я, конечно, очень сильно удивился. Ну, как в Лас-Вегасе прямо. Все расстроилось, много заведений интересных, ресторанов, отелей. Классно, классно. А что не подобается? Даже не могу сказать, еще пока я не увидел то, чего бы не понравилось. Чи складно працювати на морі, де постійно приходять інші люди, де в клубі, можна сказати, немає постійного контингенту, з яким можна було б спілкуватися та працювати постійно? Ну, я би так не сказав, мабуть, навіть і проще, що постійно нові люди, проще з ними працювати. Ну, єдина складність в тому, що не висипаєшся ніколи. Це жара, невиносимо спати. Що стосується музики, яку музику цього року, цього літа ти вважаєш найактуальнішою і на чому робиш акценти в своїх сетах? Ну, я думаю, що самим актуальним на сьогоднішній день це буде Deep House. Звісно, комерційне направлення, але я вважаю, що це хороша музика. Скажи, ну а взагалі ти в Україні багато де буваєш, чи не здається тобі, що останнім часом, ну ось останніх років 10, клубна інфраструктура якось стає не такою яскравою, як була раніше. Лишається все менше і менше клубів, а люди все більше сприймають попсову музику. Чи я помиляюся? Да, на самом деле так оно и есть, потому что, во-первых, на коммерции той же попсе она больше приносит денег, и, во-вторых, раскрутка по всем телевидениям, радио, трансляциям, везде играет та же самая попса. То есть, если бы было больше, допустим, каналов и радиоэфиров с клубным направлением, то я думаю, что клубная культура бы возобновилась снова. Чи буде выход из этой ситуации? Выход всегда можно найти, не бывает безвыходных ситуаций. Ну, будем надеяться, будем развиваться. Ну, можливо, останнє запитання. Те, що ми бачимо на сцені, це вже 10% від тієї роботи, яку ти зробив до сету. Тож розкажи нам, будь ласка, з яких етапів складається робота диджея? Це ж не лише красиво стояти за пультом. Нет, конечно. Работа диджея – это в первую очередь, можно сравнить ее с работой психолога. Ты должен видеть людей, понимать, что им нужно. Нужно вовремя их собрать на танцполе, нужно их вовремя даже распустить с танцпола, чтобы они пошли выпить на баре, чтобы клуб тоже заработал. То есть тут очень много важных нюансов в этой работе. Сьогодні ми спілкувалися із діджеєм Хармом, мікс якого ви слухаєте в нашій програмі
Ну і Інтер, в якого дивитесь зараз на нашому телеканалі. Наша програма триває далі. Все літо від початку до кінця Гаврилов пробуде на морі. Від нього ми і будемо отримувати свіжу інформацію. По-перше, звісно, нас цікавить якість, а по-друге, вартість тієї якості. Отже, слово лисому мачо Валерію Гаврилову. Друзі, сьогодні 9 липня 2016 року. Ми знаходимось у Залізному порту, і я пішов запитувати у людей декілька запитань. Мене звати Іра, я приїхала з міста Кам'янці-Подільського. Я Люда, я приїхала із Житомирської області, Новоград-Волинський, місто. Петя, Аня з Херсона. Богдан з Долинської. Мене зовут Юрій, це Ірина, ми з Запорожжя. Чому ви приїхали до Залізного порту? Я вже тут відпочиваю третій рік, тому вирішив приїхати знову. Тому що море дуже затягує, я тут вже четвертий рік відпочиваю, працюю, мені дуже подобається. Не знаю, всі говорили, що це дуже круто, класно відпочивати. Тому що тут красиве море, красиві краєвиди і взагалом тут добре відпочивати. Більше развлечений, ближче всього. Я ніколи не була на Чорному морі і вирішили приїхати на якийсь курорт на Чорному морі, вибрали Железний порт. Маршрутка удобна, взагалі. Що вам тут подобається, а що ні? Здесь очень грязно, здесь очень злые люди. Здесь непонятно, что происходит, вот. Добре. Ну ви все одно приїжджаєте. Я не знаю, чому я сюди їжджу третій рік. Мені кажется, здесь существует какая-то магія, или может быть, какое-то, я не знаю, здесь, ну, какая-то магія здесь существует, наверное, потому что тянет сюда, наверное. Мені подобаються різні фестивалі, піцерії, заклади. Не подобається, тому що немає ніде мусорок. Урн немає взагалі ніде. Пляжі грязні, бачків повно, і це один мінус, другий мінус, що деколи грязне море. Ну, взагалі подобається майже все, тільки те, що море холодне зараз. А так все класно. Не подобається те, що тут багато медуз і водоростей. Мені подобається море грязне, а в принципі остальне все подобається. Все подобається, що ще? Дорого. Вот это не нравится. Тут много людей. Да, это не очень нравится, честно говоря. И сейчас море грязное, довольно такие медузы. Это из-за связи со штормом, наверное. Ну или как-то ветреная такая погода. А нравится, ну тут много всяких там ночных заведений там по всему. Да, инфраструктура развита и в принципе много всего. И да, есть много выбор, есть выбор, выбор большой, да. Скільки грошей ви витрачаєте на добу? Не можу відповісти на цей вопрос, тому що сам не знаю. Не можу сказати по-різному, від 100 до 400 гривень приблизно. Гривень 200-300. На добу? Ну, може гривень 100. Около 1000 гривень. Покушати і погуляти десь на чоловіка 130-150 гривень, а проживання тут 200 гривень в середньому. Що могло коштувати дешевше? М'ясо. Думаю, житло. Все-таки справа, мабуть, в житлі. Якби житло було дешевше, люди просто надовше могли приїхати. А так, в принципі, по цінах, ну, більш-менш для курорту нормально. Всякі хлібо, булочні ізделі, як я правильно. В принципі, ну, їжа могла б коштувати дешевше. Да, по-моєму, дешевле Железного порта нічого нету. Їда. Тут все дуже дорого і ціни накручені явно. Ну, в принципі, як на всіх курортах. Це везде так, мабуть. Ну, в принципі, так. Ви приїдете до Залізного порту цього року чи, можливо, наступного? Чи взагалі приїдете? Якщо я приїду сюди в следующем году і ви мене встретите, значить я повний ваш шпец, Я думаю, що я пробую тут до кінця літа. Вже наступного мені. Уже може наступного половину року приїхати. Скоріше всього, ще в августі приїдемо. Наступного. Нового року. З вами був Валерій Гаврилов. Побачимось наступної програми.
Незважаючи на те, що дороги за містом розламані в хлам, інтерес до автомобілів все ж таки не вщухає. Тим паче, що літо – це час торгівлі. Тому якщо ви збираєтесь продати або купити головний біль на чотирьох колесах, наступна рубрика для вас буде не лише цікавою, а й корисною. Сьогодні розкажу вам автомобілі Mercedes C-класа 2007 року випуску. The best or nothing. Найкраще або нічого. Ось такий девіз у тих людей, що роблять цей автомобіль. Чи насправді він є найкращим з твоєї точки зору? Валер, це дійсно дуже хороший автомобіль, але я люблю BMW. Как ви вже знаєте все об этом. Зараз ми поговоримо про те, що в ньому гарного, але одразу хочу запитати, а чим же він гірший за BMW? Ну, з твоєї суб'єктивної, звісно, точки зору. Знаєш, як говорять многие любители BMW, BMW – это автомобиль для водителя, а Mercedes – автомобиль для пассажиров. Поэтому он не хуже. Но водитель комфортнее себя чувствует в BMW. Но это как на меня. И сейчас, наверное, все, кто ездит на Mercedes, будут плюваться в экран и говорить, что это не так. Но это мое личное субъективное мнение. Это Mercedes C-класса в кузове под номером 204. Это третье поколение C-шки. Была 202, 203, вот сейчас уже 204 кузов. Выпускается с января 2007 года. В январе 2007 года была представлена на мировом Женевском автосалоне. И выпускается по сей день. Рестайлинг был в 2011 году. И вот только в 2015 вышел новый кузов. Ну, его еще, скажем, на наших дорогах мы не видели. Які твої особисті враження виникають в той час, коли ти сідаєш в салон цього автомобіля? Валер, здесь очень комфортно. Здесь очень добротные материалы. Качественная отделка. Очень тихо, когда едешь по дороге. Просто закрываешь дверь и понимаешь, что находишься в Мерседесе. Это хоть и маленький, но это Мерседес. Машина не уступает, скажем, отделкой ни Е-класу, ни С-класу. Машина сделана настолько же хорошо, как и все остальные Мерседесы. Який двигун у цього авто та яка трансмісія? В этом автомобиле, в котором мы сейчас находимся, двигатель объемом 1,8 литра, оснащенный компрессором, мощностью 164 лошадиных сил. Коробка пятиступенчатый автомат с возможностью ручного переключения, так называемый тектроник. Цього вистачається для того, щоб не відчувати себе дискомфортно в потоці? Так, да, за глаза. Для такого маленького автомобіля 164 лошади – це дуже достатньо. В этом автомобиле действительно є все, що можна поставити в Mercedes C-класа. Ну, учитывая, что именно в данной комплектации. Это автомобиль заднеприводный, автомобиль, оснащенный автоматической трансмиссией, есть круиз-контроль, есть двухзональный климат-контроль, подогрев сидений, 10 подушек безопасности, ксеноновый свет, омыватели фар, полный электропакет, датчик дождя, датчик света, электроуправление зеркалами, электроуправление сиденьями. То есть максимальная комплектация для этого автомобиля. В автомобиле с полным приводом может быть добавлена еще навигация, соответственно, система полного привода. Ну и может быть немного, скажем, богаче оснащен салон. Может быть полная кожа, а не комбинированная, как в данном варианте. Що не допрацювали інженери, коли робили цей автомобіль? Які вади в ньому ти, як фахівець, можеш знайти? Блін, ти знаєш, в Мерседесі дійсно дуже тяжело знайти якісь недоработки. Я бы, наверное, сделал бы немного больше места для задних пассажиров, потому что все-таки, как ни крути, это семейный автомобиль. Он позиционируется как автомобиль среднего класса, но вот, например, с моим ростом сзади меня будет тяжело сидеть пассажирам. Поэтому я бы добавил место. Но в новой C-шке это уже учли. Будь-який автомобіль все ж таки рано чи пізно ламається. Напевне, і у цього автомобіля з 2007 року виникали якісь складнощі або у його братів. Скажи, які характерні поломки є для цих машин і на що варто звернути увагу, перш ніж купувати саме цей автомобіль? Валер, ти знаєш, немного проблемна тут рульова рейка. От це проблема, мабуть, всіх C-класів. Нужно обратить внимание обязательно на рулевую рейку автомобиля. Ну и учитывая состояние наших дорог, обязательно обратить внимание на ходовую, потому что все-таки 7-й год, порядка уже, ну вот в данном автомобиле 145 тысяч пробега. Но я думаю, что у автомобиля этих годов, ну меньше вряд ли будет пробег, может только быть больше. Поэтому внимательно на ходовую. Моторы на таком пробеге, как правило, никаких еще не возникает с ней проблем. Трансмиссия тоже достаточно надежная. Поэтому ходовая вот, и рулевая часть автомобиля, ее следует обратить внимание на это. Кажуть, що дуже дорого ремонтувати Mercedes. Це правда? Валер, все познається в порівнянні. Ми когда-то вже в одній з передач говорили, що якщо автомобіль стоїть 20 тисяч доларів,
и поставить с ним рядом аналогичный автомобиль за 20 тысяч долларов, то и в обслуживании они примерно будут стоить одинаково. Да, безусловно, его стоит дороже отремонтировать, чем Chevrolet Lachetti или Chevrolet Aveo, но если его сравнить с таких же годов, например, Audi A4 или BMW 3 серии, эти автомобили будут примерно стоить одинаково обслуживания. Запитання, без якого неможливо зараз. Скільки палива на 100 кілометрів витрачає цей автомобіль? Валер, іменно цей автомобіль з об'ємом двигателя 1,8 літра, компресор, потребляє порядка 10-11 літрів на 100 кілометрів по городу. В городському режимі, правильно сказати. По трасі можна влажуватися, якщо не нарушати скоростний режим, можна влажуватися в 7-8 літрів. Скільки ж сьогодні, наприкінці 2015 року, коштує ось цей Мерседес 2007-го в 204-му кузові? На даний момент автомобіль стоїть 17 тисяч доларів. Весь останній рік поради в нашій програмі роздавав тіп Валерій Гаврилов. Він намагався внушити вам, що точно знає, як познайомитись із дівчатами. Сьогодні ми покажемо вам безсоромного MC Колбаску, який, на відміну від Гаврилова, не приховує своєї неспроможності, але шукає вихід із цієї ситуації. Привет, я MC Колбаска, и я научу вас, как не нужно знакомиться с девушками. Ведь зачем вам наступать на мои грабли? Итак, если вы красивый парень и планируете с кем-нибудь замутить, ни в коем случае не одевайте футболку с надписью «секс-инструктор», ну или что-то в этом роде. Ну, во-первых, девушки любят романтику. Ну, а во-вторых, ну зачем врать, ребят? На нижнее белье с эротическими фразами я бы вам тоже не рекомендовал вестись. Это может вам испортить кайф в самый ответственный момент. Эй, Наташка, потанцуй со мной. Я нормальный, одуренный парень с головой. Если вам стало жарко и вы решили выпить пенного, помните, что перегар не лучший друг в вопросах пикапа. Рекомендую вам одеть солнцезащитные очки, чтобы спрятать слегка косящие глаза. Колбаска, при чем очки к перегару? И скушать лист базилика. Если поблизости не оказалось листа базилика, подойдет и шаурма. Я не чмошный, я красивый, энергичный, очень стильный. В меру полный, в меру борзый, в меру добрый, в меру грозный. Итак, если вы бухое красное тело с запахом дешевого пива и шаурмы, то шансов, откровенно говоря, у вас немного. Но они все же остаются, бо на кожен товар есть сви покупать. Так что тусим и надеемся. Ты идиот, ты идиот. С тобой не прет, с тобой не прет. И последнее. Не кушайте одновременно похвалу, махвалу, шаурму, махурму, чехчелу и копченую рыбу, иначе вам вообще будет не до знакомства. Меня ты плохо знаешь, многое сейчас теряешь. Как же правильно знакомиться? Я не знаю. Если знаете вы, присылайте мне варианты на электронную почту. До следующей недели. С вами был MC Колбаска. Пока. Ты ужасный. Ты ужасный. Я очень классный. Я очень-очень классный. Якщо в герої цієї рубрики ви впізнали себе або когось із ваших товаришів, робіть висновки, але не поспішайте глузувати. Можливо, в наступній MC Колбаска покаже саме вас. А зараз презентуємо нового артиста. Це проект, над яким наш колектив працює кілька останніх місяців. Нарешті відбулася презентація, з якою ми покажемо вам кілька кадрів та інтерв'ю ексклюзивно для глядачів XTV Show. Вітаю, шановні телеглядачі! Мене звуть Діджей Грант, ви дивитесь XTV Show, і сьогодні я презентую інтерв'ю з топлес-діджеєм Адель. Вітаю! Формат топлес-діджеїнгу не є новим. Певна кількість артистів вже існує в Україні такого жанру. І чому саме ви вирішили обрати таке амплуа? В першу чергу хотілося б поздоровитися зі всіма. Скажем так, я больше 15 лет уже работаю топлес танцовщицей, и как бы хороший опыт, и волей-неволей я нахожусь в клубе, и мне приходится слушать музыку. В принципе,
музыка во всех клубах практически одинакова, только если хороший диджей, то и музыка, соответственно, очень крутая. Поэтому, скажем так, немного разбираюсь в музыке, особенно в хорошей. Але діджеїнг і танці – це зовсім різні речі. Вам складно опановувати нову професію? Ну, в принципі, моя нова професія точно так же зв'язана зі сценою. І все, що стосується сцени, мені дуже близько по духу. Тому моя задача, як танцівщиці, так же само і діджея, спробувати знайти взаємозв'язь між людьми і собою, тобто обмінятися з ними якоюсь положительною енергією. От, в принципі, я думаю, діджей – це те ж саме. Я повинна їх настільки розігріти і завести, як і танцор. Тому, я думаю, не такі вже різні ці речі. Не такої вже і різні. Як ви вирішили стати діджеєм? Ну, скажімо так, одним прекрасним вечором мені позвонив мій дуже хороший, добрий, старий товариш, хорошо известный в нашем городе, я думаю, не только в нашем городе, всем хорошо известный диджей Валерий Негода, никнейм «Порностар», и предложил, скажем так, попробовать. Он говорит: «Лен, ты делаешь хорошее шоу на сцене, мы играем классную музыку на сцене, давай попробуем это объединить». Ну, как бы думать мне много времени не пришлось. Я и давно получала такие предложения. Просто все зависит, наверное, от того, кто предлагает. Я очень уверена в Валере и в его команде. Ребята очень трудолюбивые, креативные. Поэтому на раздумья я много времени, в принципе, и не тратила. Я решила, что нужно пробовать, и это должно в любом случае очень хорошо зайти. Хотя я знаю, что на сцене очень много, это уже давно есть, когда работают девушки топлес диджеями. Главное, наверное, подача и то, насколько команда готова работать и постоянно что-то придумывать новое. Вы уважаете себя профессиональным диджеем? Ну, скажем так, можно играть 20-30 лет, находиться на сцене или там, допустим, танцевать, что бы ты ни делал. Моя позиція – век живи, век учись, нужно всегда развиваться. Поэтому, еще раз повторюсь, команда – это огромное количество людей, стилисты, визажисты, режиссеры, постановщики. То есть это очень огромная команда, которая работает со мной и которая трудится над проектом. Но подведем итог, что проект DJ Adele он является 100% профессиональным, потому что здесь непосредственно работают только одни профессионалы. Ти за діджейським пультом. Які в тебе виникають відчуття, які виникли відчуття? І чим ця робота емоційно відрізняється від виступу на пілоні? По большому счету, в принципі, я большої різниці не увидела, тому що непосредственно я работаю на сцені. Это, опять же, я повторюсь. Здесь идет точно такой же контакт с людьми и обмен энергиями, потому что я хочу от них получить положительную энергию, взамен я даю эту положительную энергию. Когда я вышла на сцену, да, волнения присутствовали в любом случае, но и танцую, я тоже волнуюсь, особенно если я первый раз нахожусь в этом клубе. Вот. Но когда я почувствовала этот поток энергии от людей, которые поднимали высоко руки и прыгали вместе со мной на сцене, вот, и я увидела хорошее настроение в лицах этих людей. И, ну, мне на самом деле очень понравилось. Я настолько была возбуждена этими эмоциями, что это время, которое я находилась, оно пролетело очень быстро и незаметно. И это говорит еще раз о том, что было на самом деле очень здорово. Потому что если бы мне было бы нудно, я бы считала бы минуты. А так я постоянно находилась в каком-то драйве, и те люди, которые были напротив меня, они находились точно так же, как и я, в эмоциональном подъеме. Поэтому было здорово, и это я ощущаю, когда я танцую. Но здесь немножко другая система или подход, я не знаю, тут ты просто людей заводишь, в течение часа в танце я единственно выхожу 5-6 минут и ухожу. Тобто не тільки танцем, але й музикою. Це якийсь ефект додає ще. Да, здесь ты просто ты разошелся, знаете, как в поезд, разошелся, разогнался, да, и проехал какой-то промежуток времени, получил удовольствие. Может быть, да, есть различие только в том, что в танце я только разгонюсь, и все, мне уже пора уходить. Вот, наверное, только в этом отличие. А так, но на самом деле очень здорово. Эмоций было очень много. Мне понравилось. Ты плануешь займатися виключно діджеїнгом?
В принципе, я планирую танцевать и точно так же преподавать. Это мне очень нравится и приносит тоже максимум удовольствия. Это физическая подготовка. Вот. Но и в то же время параллельно я буду очень много внимания уделить диджейству, буду развиваться, буду обучаться чему-то новому, искать новые интересные треки и что-то новое творить вместе со своей командой. Які плани на майбутнє у диджея Адель? Ну все, я вам сразу не скажу, это пусть это останется секретом. Но хотелось бы с нашей командой записать собственный трек. Вот. Ну и в принципе мы получаем очень много приглашений, точно так же из-за рубежа. Поэтому будем работать. А все остальное люди увидят потом, результат нашей плодотворной работы. Сьогодні ми говорили з топлес-діджеєм Адель. Дякую за інтерв'ю, бажаю творчих успіхів. Всім до зустрічі, наша програма триває. Дякую, що ці півгодини в ефірі ви провели разом із нами. Наступного тижня нові обличчя, нові кадри і нові перформанси. Знайдіть нас в мережі. З вами був Валерій Негода. Хай щастить! Ha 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 ha.